Від 21 жовтня в Україні запрацювали карантинні обмеження щодо міжобласних перевезень. Відтепер для того, щоб їздити потягом чи автобусом за межі краю, необхідно пред'явити так звані ковідні документи, серед яких негативний ПЛР-тест або експрес, документ, що підтверджує отримання повного курсу вакцинації, або документ, що підтверджує отримання однієї дози дводозної вакцини, або сертифікати про вакцинацію. У разі відсутності зазначених документів складаються адміністративні матеріали за статтею 44 прим. 3 по частині першій, відповідальність за що передбачена у розмірі штрафу від 17 тисяч до 34 тисячі гривень, а також за частиною другої статті 44 прим. 3 штрафна санкція передбачає 170-255 гривень. У патрульній поліції Закарпаття розповідають про статистику карантинних порушень станом на початок цього тижня, 25 жовтня. Таких матеріалів з моменту оновлення правил перевезення працівниками управління патрульної поліції в Закарпатській області за частиною другою складено 437 постанов, включно з іншими порушеннями карантинних обмежень. А за частиною першої статті 44 прим. 3 складено 4 адміністративні протоколи, направлені до суду для прийняття рішення. Не тільки по перевезенні пасажирів, це дотримання протипандемічних заходів, тобто використання засобів індивідуального захисту в громадських місцях, мається на увазі вокзали, автобуси, громадський транспорт, магазини, супермаркети, інші людні місця, де відповідно до постанови Кабінету Міністрів необхідно використовувати вказані засоби індивідуального захисту. Як зазначають у прес-службі патрульної поліції Закарпаття, за перший день нововведення правоохоронці притягнули до відповідальності 18 водіїв за порушення карантинних вимог. За зазначений період патрульні поліцейські притягнули 18 водіїв за порушення карантинних вимог. Йдеться саме про такі порушення, як відсутність документа, що підтверджує отримання повного курсу вакцинації, або документа, що підтверджує отримання хоча б однієї дози дводозної вакцини. Це для регіонів жовтого рівня епідемічної небезпеки. Патрульна поліція Закарпатської області продовжує здійснювати відповідні перевірки, звертає особливу увагу на необхідність дотримання карантинних обмежень. І ми повідомляємо, що при виявленні будь-яких порушень ми будемо притягати до відповідальності. Самі ж подорожуючі кажуть, обмеження підтримують. Проте, якщо часто користуєшся транспортом і не вакцинований, то платити за тести дорого. Якщо ввели такі правила в нашій власті, то я не можу з цим нічого зробити, правильно? Ну, отрицательно, звісно, це стоїть денег. Каждый раз должны за это платить. Ну, потому что дорожно. Кто-то то думает, решает за нас, там, кто-то есть. Ну, певно, що треба так. Нещодавно на залізничному вокзалі у Мукачеві відкрили пункт тестування. Вони з'явилися на найбільших станціях України. Люди приходять, і багато приходять на день. Ну, можуть прийти. Ну, цифри таку точно я вам не скажу, бо ми міняємося. Кожний день. Закарпатці вже закликають не нехтувати карантинними правилами та вберегти себе від хвороби. 1265 міст на сьогодні відведено під ковід, трошки більше половини зайнято. Це значить, що лише 600 ліжок є на сьогодні вільними. При тому, що ми щодня виявляємо більше 300 нових хворих, ми розуміємо, що заповнити ці ліжка, які на сьогодні є вільними, можна дуже-дуже швидко. Це питання декількох днів буквально може статися так. Якщо говорити про вакцинацію, то на Закарпатті є громади, які лідирують за показниками імунізації. У нас, якщо говорити в середньому по районах, то краще інших виглядають Мукачівський, Ужгородський, Берегівський райони. Разом з тим, якщо говорити про громади, то три найкращі громади за показниками, де більше 50% вакцинованих – це Баранінська, Сюртівська і Ужгородська громади. Причому лідером тут є Ужгородська громада, там вакциновано біля 63% від спискової кількості населення. Ситуація із ковідом наразі не надто стабільна, і стабілізувати її допоможуть тільки спільні зусилля.